Сам водій автобуса не постраждав, і це дозволить встановити обставини трагедії. Російська пропаганда, як завжди, категорична. В усьому винні українські збройні сили, які мінують буквально все вздовж лінії зіткнення. ЗМІ, підконтрольні російсько-терористичним військам, намагаються перекласти провину за цивільні жертви на сили АТО. Прес-центр штабу АТО повідомляє, військовослужбовці Збройних сил першими прийшли на допомогу постраждалим. А наші саперні підрозділи практично щоденно проводять розмінування місцевості, яка усіяна вибуховими пристроями, що залишили після себе російські злочинці на українській землі. Черговий російський гумконвой уже на окупованій частині Донбасу. Колона вкотре зайшла без дозвільних документів. Особливістю 22-го гумконвою є невідповідність вантажу, який був зазначений в ноті, що надійшла по лінії МЗС, тому, що фактично переміщували вантажівки. Про невідповідність між словом і ділом говорять і місіонери ОБСЄ. Якщо українські війська представили всі належні докази відведення крупнокаліберної артилерії, то бойовики і досі цього не зробили. Ми побували там, де зберігається важка зброя. Ми бачили багато таких баз на боці України і обмежену кількість таких місць на територіях так званих ДНР і ЛНР. Спостерігачам ОБСЄ вдалося побувати і на околицях Маріуполя. Там, де бої не вщухають. Представники місії кажуть, саме за їхнього посередництва вдалося встановити локальне перемир'я. Солдати таку інформацію не підтверджують. Водночас керівництво сектору М віддало наказ добровольчим підрозділам вийти із цієї зони, в разі якщо військові не захочуть увійти до єдиного армійського складу. Керівництво сектору запропонувало цьому підрозділу визначитись, куди вони хочуть війти, чи до складу Національної гвардії, чи до складу Збройних сил України. Я думаю, що ця ситуація буде вирішена і вони визначаться, з ким їм працювати. Тоді в них буде зброя, тоді в них будуть боєприпаси, тоді в них буде повний соціальний захист і вони будуть разом з нами, з представниками Збройних сил, Національної гвардії, захищати Україну. Таке рішення викликало неоднозначну реакцію. Одні батальйони не погоджуються вступати до централізованих лав Збройних сил. Інші готові зробити це тільки в разі, якщо їхні командири і надалі матимуть достатньо повноважень, аби віддавати відносно автономні накази.